Знайдовшого та одного з найважчих відряджень зі Сходу повернулося 40 бійців спецбатальйону поліції особливого призначення. 10 правоохоронців залишилося і далі охороняти спокій на Луганщині. У зоні проведення антитерористичної операції хлопці були майже 2 місяці. Сюрприз для тата приготував однорічний Тарасик. Коли батько їхав на Схід, він ще лежав у візочку. Сьогодні ж син показав найріднішій людині свої перші великі досягнення. Дуже скучали. Синочок, найменший, завжди кликав нашого тата. На телефоні чекав, щоб тато подзвонив до нього. І завжди чекали, і старшенький синочок чекали, і так, тато. Дуже ми переживали, тому що там і були такі випадки, що снаряди йти зривалися, і це все ми це саме більше переживали, бо знали, що вони є там. Одразу 2 хлопців зустрічала і Олександра Оверко. З АТО додому повернулися її син та племінник. Жінка стверджує, що навіть те, що діти їздили на Схід не вперше, не дозволяє материнському серцю спати спокійно. Ну, так хвилювалася, бо воюю. Звичайно, ніколи він нічого, щоб він сказав, мама, там щось стріляють чи що. Але мама, то і мама відчуває. Із подарунком для сина із зони неоголошеної війни повернувся командир 1-го взводу Дмитро Копчак. Син правоохоронця завжди хотів бути схожим на татка, тому мріяв про справжній кулемет. А що це тебе в руках? Де ти взяв? Мені тато дав. А тато де взяв? Ну, я не знаю. Він мені ніби купив. Це подарунок від тата? Так. І що це таке? Кулемет. Кулемет? А ти вмієш ним користуватися? Так, просто зарядити у цю штуку, може, вдома. Ну, скучав. Ти йому телефонував? Так. Капрал батальйону «Тернопіль» Василь Панасюк серед своїх колег по зброї отримав прізвисько «Зірка». Його чоловік заробив у перші дні після зарахування на службу. Він виявився найсміливішим і погодився одним із перших дати інтерв'ю на телекамерою про службу у батальйоні. Тепер чоловік гордо носить на кителі ще й своє 2-е ім'я – «Зірка». Ротація ця була з самих, так би мовити, найважчих, так як досить у нас було 2 переїзди. Ну, забезпечував також ми порядок при зривах на складах, там, в Сватові. Тобто, ну, досить було наближено до бойових, до бойової ситуації. Все. Але всі ми чекали, вірили, що ми повернемося живі, здорові. Я, звичайно, писав анкету на поліцію, але хочу продовжити службу в батальйоні. В зв'язку з тим, що хочу ще на Сході щось зробити надалі, ну, щоб моя країна була кращою.